Вітання. Інформаційну картину регіону продовжує тема дня. Одна заява, 8 послуг. Міністерством цифрової трансформації України визначено ряд міст та регіонів. Для запровадження пілотного проєкту комплексної послуги є Малятко. Вінниця серед переліку міст, що тестують новий електронний сервіс, є Малятко. На черзі решта українських міст. Тож, як працює нова система та який комплекс реєстраційних послуг при народженні дитини можна отримати за її допомогою? Відповіді на ці запитання шукатимемо сьогодні із запрошеною до студії гостею, а це Ірина Копчук, директорка Департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради. Вітаю вас, пані Ірино, в студії «Теми дня». Я нагадую глядачам, що ми працюємо у прямому етері, тож телефон 55 29 92, долучайтесь до нашої розмови, ставте свої запитання, ми разом із присутньою гостею спробуємо дати на них відповіді. Також зазначу, що сьогодні із командою «Теми дня» у студії працює Марина Нікітіна. Вона здійснює переклад нашої розмови жестовою мовою, аби якомога більша кількість телеглядачів змогли долучитись до нашого етеру. Власне, як йдеться у повідомленні Вінницької міської ради, 4 лютого мобільний адміністратор Вінницького прозорого офісу оформив перші документи в рамках загальнонаціонального проєкту «Є Малятко». Цитую, новоспечена матуся Ірина Власенко написала лише одну заяву, а в результаті отримала можливість скористатися 7 послугами, серед яких оформлення свідоцтва про народження та допомоги при народженні дитини, реєстрація місця проживання та інші послуги. Пані Ірино, власне, коли урядовці анонсували розробку електронного сервісу «Є Малятко», це було у 2019 році, і вони його назвали прогресивним європейським досвідом. Розкажіть детальніше, власне, в чому полягає ось ця новація і в чому полягає цей прогрес? Ну, дійсно, це дуже цікава новація. Окрім того, вона несе достатньо потужний, позитивний соціальний характер. «Є Малятко» – це комплекс з 8 послуг, різноманітних послуг, які необхідні при народженні дитини і які можна отримати за однією заявою. Мова йде про те, що батьки тепер не мають необхідності оббивати пороги державних установ, отримувати будь-які довідки, в тому числі свідоцтво про народження, а мають можливість отримати 8 послуг за однією заявою в одному місці. В самому пологовому, так розумію, безпосередньо? Так, на сьогоднішній день в нашому місті тестуються два напрямки. Це отримання послуги «Є Малятко» в пологовому будинку або в будь-якому із наших центрів надання адміністративних послуг «Прозорий офіс». Згадуючи свій досвід, то цим усім, скажімо, збиранням довідок займався мій чоловік, тому що мені не було часу. Пишуть також ось урядовці і в інтернеті чимало інформації, що одна ця заява, вона по суті замінює 37, здається, документів, які раніше необхідно було зібрати. Чи дійсно це так? Да. Це дійсно так. Нам необхідна лише тільки одна заява. Але для того, щоб наші адміністратори внесли коректну інформацію в програмне забезпечення, ми все ж таки просимо батьків надати нам оригінали паспортів громадян України, ідентифікаційних кодів і довідку з лікарні про народження дитини. Тобто, ну, зазвичай той перелік документів, які переважна більшість людей носить з собою так, в сумочці. У мене абсолютно особисто є цей перелік документів завжди з собою. За інформацією сторінки «Є Малятко» у соціальній мережі у Facebook, станом на 4 лютого 115 українських родин, акцентую вашу увагу, що це саме статистика по Україні, в яких народилися немовлята, протестували цей електронний сервіс і разом зі свідоцтвом про народження отримали інші потрібні послуги. Якщо говорити вже про статистику більш деталізовано, то 93% батьків, які скористались «Є Малятко», отримали індивідуальний податковий номер дитини, 77% оформили допомогу при народженні, 68% обрали присвоєння дитині унікального номеру запису в єдиному державному демографічному реєстрі. Навіть такою послугою можна скористатись. Хто сьогодні безпосередньо може скористатись подібним сервісом у Вінниці? На сьогоднішній день послугою «Є Малятко» мають можливість скористатись громадяни України і ті особи, які зареєстровані в Вінницькій територіальній об'єднаній громаді, тобто мають вінницьку прописку.
А наскільки, на вашу думку, ось саме вашу власну думку, це є актуальним для запровадження міста Вінниці? І ось перед етером ми з вами говорили, власне, що я у вас запитувала, чому Вінницю, на вашу думку, обрали також в якості пілотного ось міста? Ну, ви знаєте, я думаю, що всі вінничани, і не тільки вінничани, знають, що місто Вінниця є містом прогресивним, сучасним, і ми не зупиняємося на тих досягненнях, які маємо на сьогоднішній день. Тому участь в цьому пілотному проєкті, це, так би мовити, передбачала нашу присутність обов'язково нашого міста. Я вважаю, що це дійсно потрібна послуга, вона буде користуватись попитом, ми це вже бачимо зараз, враховуючи, що ми на сьогоднішній день надали 6 таких послуг, і дуже багато батьків зацікавились, вони дзвонять на нашу гарячу лінію, вони запитують в пологових будинках, в наших центрах, і я вважаю, що вона буде користуватись достатньо великим попитом. Я вже згадувала, власне, про кількість послуг, яку можна, кількість довідок, яку тепер не доведеться збирати, їх близько 37. В чому ще ось це полегшить батькам процес оформлення документів на дитину, на вашу думку? Скорочуються терміни. Якщо раніше на це потрібно було витратити декілька днів, то сьогодні це півгодини. Насправді. А ось ви говорили, що зараз скористалися скільки безпосередньо? Шість пар батьків. Ви бачите, що попит, власне, є, так? Є. Є попит, є зацікавленість, є багато запитань. Наша колега Анастасія Шевченко із ЮА Запоріжжя підготувала сюжет про нову послугу від держави. Нагадаю, що першим, власне, цією послугою першою скористалися саме у місті Харкові. Це місто, якщо не помиляюсь, правильно, пані Ірино, було найпершим із усіх пілотних міст і регіонів, де ця послуга була апробована, так би мовити, в дії. А ось наші колеги із Запоріжжя також підготували сюжет, як, власне, у них там це відбувається. Для порівняння, для аналізу почуємо, давайте, думки із сусіднього регіону, так би мовити. Увага на екран. Мама новонародженого Анна Кулак подаватиме заяву на отримання свідоцтва про народження. У подальшому необхідно буде пройти декілька етапів для одержання інших необхідних послуг. Про сервіс «Є-малятко» жінка чула. Каже, він дещо спростить отримання необхідних документів на дитину. Ми почули про послугу «Є-малятко», в якій є більше 10 послуг, якими можна скористатися. Це подати заяву для реєстрації малюка, його місця прописки. Безкоштовно можна. Не треба бігати до наших соціальних служб за допомогою на дитину. За словами старшої медсестри відділення спільного перебування матері та новонародженого Запорізького обласного перинатального центру Надії Зибіної, наразі до центру щодня, крім неділі, приходить працівник РАЦСу для реєстрації та надання свідоцтва про народження. Для цього батьки предоставляють оригінали паспортів та свідоцтво про шлюб та їхні ксерокопії. На слідуючий день вони вже отримують готове свідоцтво про народження. З провадженням нової програми «Є-малятко» надається послуга в електронному виді. Буде надано батькам, вони можуть отримати вже свідоцтво про народження, отримати ідентифікаційний номер дитини, зареєструвати дитину за місцем проживання, громадянство України і отримати соціальні виплати. У Запоріжжі проєкт стартуватиме 11 січня. У коментарі кореспондентам Суспільного радник міського голови Запоріжжя Валерій Етелєв детальніше розповів про новацію. Сьогодні в Україні відбувається процес діджиталізації, спрощення отримання послуг від держави, органів місцевого самоврядування громадянами України за рахунок втілення нових технологій, IT-технологій. У плані управління і спрощення отримання нормативних документів, які потребують громадяни. Якщо на сьогоднішній день батькам необхідно оформити близько 37 документів, то все це спрощується до одного документу – оформлення анкети. Це буде відбуватись безпосередньо у пологовому за участі одного з батьків. Найближчим часом ми зможемо запустити перший етап – отримання 3-4 послуг. До весни цього року ми вже запустимо повну процедуру. І весь пакет документів батьки отримуватимуть вже безпосередньо у пологовому будинку. Загалом пілотний проєкт планують запровадити у 11 містах України.
Пані Ірино, власне, якщо говорити про пологові будинки, чи всі сьогодні з наявних у місті Вінниці підключені до сервісу і мають змогу надавати ось, власне, цю послугу? Так, всі пологові будинки – це три наших комунальних заклади. Перший пологовий будинок, другий – центр матері та дитини. Це Вінницька районна лікарня і обласна лікарня імені Пирогова. Скажіть, як вони відреагували, як вони сприйняли цю новацію, власне, чи були готові, чи все вдалося запровадити доволі, скажімо, в стислі терміни? Ну, дійсно, для працівників охорони здоров'я це було досить несподівано і цікаво. Але, викликом своєрідним. Звичайно. Так? Але завдячуючи нашої такої гарної співпраці між міською радою, між державними структурами і органами, співпраця дуже плідна, дійсно. І на сьогоднішній день визначені певні особи в пологових будинках, які пройшли відповідне навчання, які отримали в Міністерстві цифрової трансформації відповідні коди, логіни і паролі для того, щоб можна було увійти в цю програму. Вони вже готові. І три наших пологових будинка на сьогоднішній день мають можливість самостійно, без участі адміністраторів центрів надання адміністративних послуг, приймати таку заяву. Якщо говорити про захист персональних даних, чи гарантує цей сервіс, чи гарантує цей додаток, власне, те, що надані персональні дані батьків, дитини будуть збережені? Так, перш ніж пробувати запускати в тестовому режимі цей проєкт, Міністерством цифрової трансформації було анонсовано, що ця програма має декілька ступенів захисту, тому ми сподіваємося, що витоку інформації не буде. Наразі проєкт «Є малятко» у Вінниці тестується, як і в низці міст, про які ми раніше чули, міст і регіонів. Скажіть, будь ласка, що передбачає ось це поняття тестування, тестовий режим? Це виправлення певних недоліків, коли ви бачите вже на практиці, чи це відпрацювання методології надання самої цієї послуги? Що мається на увазі тестовий режим? Ви знаєте, тестовий режим має під собою і ті, і інші питання. Тому що будь-яке програмне забезпечення, коли воно запускається в роботу, в ході його реалізації завжди виникають певні незручності, шероховатості. Для цього існує ми, пілотні міста, які приймають в цьому участь. Ми тестуємо, ми вносимо інформацію, ми можемо підказати розробникам, що зручніше було б зробити те чи інше, додати ту чи іншу іконку. І, звичайно, ми в процесі маємо можливість побачити, яку ще додаткову послугу можна підключити до цього проєкту «Є малятка». Якщо, наприклад, наші клієнти, які мають бажання отримати дану послугу, будуть отримувати її не в пологовому будинку, а в центрі надання адміністративних послуг, ми паралельно можемо запропонувати поставити дитину в чергу, в електронну чергу, на місце в дитячому садочку. Це також така додаткова опція, яка на сьогоднішній день потрібна, тому що дійсно батьки, отримавши свідоцтво про народження, буквально місяць, два-три, приходять до нас для того, щоб зареєструвати дитину в садочок. А тут уже, скажімо так, все в комплексі, так, насправді. І для цього ми дійсно опробовуємо, дивимося і радимо, і фахівці, IT-фахівці з Міністерства цифрових трансформацій, вони прислуховуються до нашої думки, тому що саме ми в цьому процесі приймаємо активну участь. Тобто зрозуміти всі сильні і слабкі сторони. Абсолютно, і те, що вірно. Є теорією, побачити на практиці. Так, я правильно так розумію, так? За яких умов можна здійснити ось саме цю процедуру оформлення дитини в пологовому? Розкажіть, будь ласка, саме ось цей алгоритм, методологію покрокову. Ну, якщо говорити про пологовий будинок, то батькам достатньо мати при собі, як я вже зазначала раніше, паспорта громадян України, ідентифікаційні коди і довідку про народження дитини з лікарні. Або в палату звертається працівник, приходить працівник пологового будинку до породіллі, або породілля переходить в якийсь інший кабінет, там, де знаходиться оргтехніка комп'ютерна, і роздруковується заява, в якій породілля відмічає ту чи іншу послугу, можливо, не всі вона має бажання замовити, а декілька, не 10, не 8, а 3 або 2. Вноситься інформація з наданих документів в програмне забезпечення «Дія», і процес запущен. На наступний день буде готове свідоцтво про народження. В цьому свідоцтві буде вказаний вже і податковий номер, і унікальний номер, який буде міститися в єдиному державному демографічному реєстрі. Тобто в доволі стислі терміни отримує кінцеву послугу, так би мовити. Так. Чи є ця послуга «Є малятко» платною?
Послуга «Е-малятко» є безкоштовною, але якщо батьки мають бажання скористатися однією із складових частин цієї послуги, а саме реєстрації місця проживання, то реєстрація місця проживання буде коштувати 13 гривень 96 копійок. Це розцінки, вартість цієї послуги визначена нормативними актами нашої держави. Тобто це якийсь мінімальний адмінзбір, абсолютно, так? Чи є послуга ось «Е-малятко» обов'язковою, чи власне ось на власне бажання і вибір? Ні, звичайно, це є не обов'язковою послугою. Хоча свідоцтво про народження має бути обов'язкове на протязі місяця після пологів, батьки мають отримати свідоцтво про народження. А всі решта складових є малятко, вони за бажанням їх можна замовити зараз комплексно або потім окремо, як батьки того забажають. А ви ось частково під час відповіді на ті чи інші мої питання згадували, але все ж таки давайте узагальнимо, так би мовити, по тезово. Крім реєстрації дитини, які ще послуги передбачає, надання яких ще послуг передбачає ось «Е-малятко»? Ну, в першу чергу, це, звичайно, реєстрація народження, тобто оформлення свідоцтва про народження. Це реєстрація місця проживання, це визначення громадянства дитини, визначення походження дитини, це присвоєння податкового номеру, присвоєння унікального номеру, про які я говорила, вноситься в єдиний державний демографічний реєстр. Це оформлення матеріальної допомоги при пологах і оформлення посвідчення багатодітної родини. Я нагадую глядачам, що ми працюємо у прямому етері, тож якщо у вас виникають запитання, телефонуйте за номером телефону 55-29-92. Він періодично з'являється на ваших екранах. Гостя студії – директорка департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради Ірина Копчук. Ми говоримо про новий електронний сервіс «Е-малятко», що наразі тестують у Вінниці, про його впровадження, про усі, скажімо, методологічні нюанси. Долучайтеся до нашої розмови, телефонуйте. У Вінниці скористатися послугою «Е-малятко» ви згадували, і про це офіційно зазначено на сайті Вінницької міської ради, що послугою «Е-малятко» можуть скористатися саме жителі Вінницької міської територіальної об'єднаної громади. Давайте уявимо таку ситуацію, яка є доволі поширеною, коли жінка народжує в пологовому будинку, в обласному пологовому будинку, так, але проживає, по суті, у якомусь із районів. Як бути тоді? Яка методологія, що передбачає, скажімо, «Е-малятко» в такому разі? Ви знаєте, такими темпами впровадження таких потужних проєктів, якими рухається наша держава, ми впевнені, що і мешканці навколишніх районів також скоро будуть мати можливість скористатися цією послугою. Але наразі вона доступна тільки для вінничан. Якщо говорити про додаток «Дія», який останні кілька днів активно обговорюється в засобах масової інформації, який був апробований, тестується, чи може в цьому додатку також використати послугу, скористатися, так би мовити, послугою «Е-малятко»? Чи взаємопов'язані вони між собою, ось саме, якщо говорити про цей компонент діджиталізації? Ну, я хочу вам сказати, що програмне забезпечення «Дія» – це і є основа послуги «Е-малятко». Тобто воно базується, все взаємопов'язане. Взаємопов'язане. Якщо батьки все ж таки не готові оформити в пологовому будинку цю послугу і ось ці документи, які, власне, необхідні, де і як вони це можуть зробити пізніше? Ви задали дуже гарне запитання, тому що не кожні батьки під час пологів вже визначились з ім'ям дитини, а це є основним. Тому, коли батьки виписуються, породілля виписується з маленькою дитинкою додому, коли визначається ім'я, тоді цією послугою можна скористатись в будь-якому нашому центрі надання адміністративних послуг «Прозорий офіс». Декілька днів назад це був тільки центральний офіс, на сьогоднішній день це всі наші територіальні підрозділи. І найближчим часом, за анонсом Мінцифри, це буде можна зробити і в відділі реєстрації актів цивільного стану, тобто в РАКСі. Скажіть, якщо говорити ось, власне, про це тестування, все ж таки повернемося, оскільки все ж таки в тестовому режимі ще працює «Е-малятко», на вашу думку, які були помічені, ось, скажімо, можливо, недоліки чи проблеми, з якими зіштовхнулись саме у Вінниці під час використання ось цієї послуги? Чи були такі, чи, можливо, не було? Ось, на вашу думку. Що... Ви знаєте, ми були здивовані, так само, як були здивовані колеги наші з Міністерства цифрової трансформації,
Якраз таки саме в Вінниці ця послуга пішла достатньо вдало. Не було великих затримок, тому що це дійсно цікавий і такий потужний процес. Інформація, внесена з документів в програмне забезпечення «Дія», рухається в електронному вигляді. І враховуючи те, що в нас на сьогоднішній день між Вінницькою міською радою і всіма державними структурними підрозділами, які задіяні в цій послузі, а це Державна фіскальна служба, Державна міграційна служба і Міністерство юстиції в тому числі, в нас налагоджені дуже гарні партнерські відносини. В нас не виникало будь-яких заперечень один між одним, тому така злагоджена робота, напевно, і посприяла тому, що ми рухались достатньо вдало саме в технічному плані. Коли анонсували і говорили лише на етапі саме впровадження «Е-малятка» минулого року, то українським батькам говорили, що без зайвої бюрократичної тяганини можна буде оформити 10 послуг. А зараз, готуючись навіть сьогодні до етеру і дивлячись ось усі ці міста, які працюють в тестовому режимі, у кожному з них цифра дещо варіюється. Дехто надає 7 послуг, у декого, як ми чули, ось у ЮА Запоріжжя 8. То скільки послуг, власне, буде? Чи буде 10, як анонсував уряд? Послуг буде 10, це 100%, але на сьогоднішній день технічно в програмному забезпеченні доступні 8. І кожне місце починає з тими технічними можливостями, як в них це виходить. Хтось може надати зараз 3 послуги, хтось може 5, Вінниця може надати 8 послуг. На сьогоднішній день 8 послуг – це є максимальною кількістю в програмному забезпеченні «Е-малятко». Ми маємо телефонний дзвіночок, давайте почуємо нашого телеглядача. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Представтесь, будь ласка, як вас звати і звідки ви телефонуєте? Алло, ми вас чуємо, говоріть. Доброго вечора. Да, дякую, дякую. Ще раз все приємно, я хотів би все ж все додати, але хотів би задати я питання. Чи можна згідно цього додатку оформити послуги на малятко? Представтесь, будь ласка, як вас звати? Олександр, я перепрошую. Повторіть, будь ласка, ще питання. Чи можна послугу є малятко? Що саме? Тому що ми не розчули початок. Якого додатку? Якого додатку саме? Будь ласка. Якого додатку? Дія ви, напевно, маєте на увазі, так? На гарантії, так. Тому що смартфон. Дякую за... Пасибі. Пасибі, ми вас почули. Наскільки зрозуміло, ми вже дали відповідь, так? Чи можна в Дії оформити, але також тут прозвучало, чи можна в смартфоні. Тобто смартфон, Дія і оформлення є малятка. Як це можна? Я сподіваюся, що я вірно зрозуміла запитання. Дія – це є основою, як я казала, для послуги є малятко. Напевно, наш телеглядач мав на увазі, чи можна буде отримати цю послугу онлайн. Так, найближчим часом, в квітні місяці, цю послугу можна отримати, маючи в руках смартфон. Тобто батьки самостійно можуть внести в це програмне забезпечення всі дані, про які я говорила, дані паспортів, дані коду, дані довідки з медичного закладу, і самостійно її замовити. Скориставшись телефоном, тобто? Да, скориставшись смартфоном. Чи будь-яким іншим? Андроїдом або смартфоном. Власне, ось якщо говорити, все ж таки повернемось до 8, 10, 7 послуг, кількість послуг, яка буде включена в «Е-малятко», якщо згадувати ось про ті решта, зараз ми сказали, що Вінниця, зокрема, надає 8 послуг, які ще послуги будуть доступними? Ну, якщо говорити про анонсовані 10 послуг і ці дві, які на сьогоднішній день недоступні, то це внесення інформації про дитину до реєстру пацієнтів охорони здоров'я і виготовлення посвідчення багатодітній родині та дитині з багатодітної родини. Оце дві послуги, які на сьогоднішній день ще технічно недоступні. Тобто проблема лише в технічній апробації. Так. Так? Чи відомо, коли саме в Вінниці будуть послуги ці доступні? Ну, хоча б орієнтовно в часових якихось межах. Як тільки Мінцифра дасть таку нам можливість, таку відмашку, ми готові надавати ще дві додаткові тобто, послуги. Тобто технічно готові Вінниці? Так, це залежить не від нас, так, це залежить від IT-фахівців саме Мінцифри.
Почули вас. Чи планується, можливо, йдуть такі розмови в Міністерстві цифрової трансформації з часом і надалі розширювати ось цей пакет послуг не 10, а більше? Чи взагалі можливо, на вашу думку, доєднувати сюди і інші послуги? Я думаю, що це буде можливо однозначно, але в цьому вже в даному напрямку немає потреби. Е-малятка включає в себе повний комплекс послуг, які потрібні для новонародженої дитини. Наскільки успішно буде рухатись цей проєкт і дасть можливість думати про впровадження інших комплексних послуг? Їх дійсно можна визначити, наприклад, якщо дівчина виходить заміж, змінює своє прізвище. Чому автоматично в електронному, в онлайн режимі вона не може змінити посвідчення водія або документи на право власності на нерухоме майно. Тобто таких ситуацій достатньо багато, і я думаю, що Е-малятка – це перший такий стартовий проєкт, а надалі ми будемо рухатись в цьому напрямку. Це дійсно дуже цікаво, і це дає можливість не звертатись фізично, не приходити навіть вже в центри надання адміністративних послуг, а замовляти комплексну послугу або за смартфона, або звернувшись до центрів. Давайте наостанок, все ж таки залишається мало часу, нагадаємо ще раз, куди можна звернутися, саме щоб отримати інформацію. Можливо, ми не дали відповідь на якісь запитання, можливо, у глядачів є те, що їх цікавить додатково. Куди можна зателефонувати, де можна в інтернеті переглянути ось цю інформацію, почерпнути те, скажімо, знайти відповіді на свої запитання? Ну, я думаю, в інтернеті, звичайно, це дуже просто. Вводимо в пошуку Е-малятко і інформації більш ніж достатньо. А що стосується безпосередньо нашого міста, то можна звернутися за консультацією до будь-якого нашого прозорого офісу або звернутися на гарячу лінію нашого кол-центру за номером 65-50-50. Дякую, пані Ірино, що знайшли сьогодні час, завітали до нас в студію, розповіли все в деталях. Глядачам дякую за увагу. Побачимось з вами вже в наступних етерах. А завтра зустрічайте о 19:20 мою колегу Ірисю Грицун з черговою темою дня. Побачимось, на все добре.